І зараз до іншої теми. Кабмін видав постанову про включення державного банку «Ощадбанк» до фонду гарантування вкладів. Про це повідомила народна депутатка від фракції «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк. Це означає, що найближчим часом «Ощадбанк» буде повністю або частково приватизовано. Частка держави у банківському секторі зменшиться. До того ж, державні гарантії частково зберігаються. Якщо вклад клієнта понад 200 тисяч гривень, то перші 200 сотень повертаються фондом, а на решту суми поширюються держгарантії. Чи варто непокоїтись з цього приводу пересічним громадянам, запитаємо у Олександра Савченка, ректора Міжнародного інституту бізнесу. Олександре, вітаємо вас. Так, вітаю вас. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Тож скажіть, будь ласка, ваша думка щодо того, що наразі відбуватиметься з Ощадбанком. Чи певним чином ми, пересічні громадяни України, відчуємо якусь різницю між Ощадбанком, який функціонував до сьогоднішнього дня, і тим, який буде функціонувати незабаром? Це залежить від уже суті закону. Його треба проаналізувати. Тому що згідно сьогоднішнього законодавства будь-який депозит і фізичних, і юридичних осіб, який відкрит в Ощадному банку, гарантується державою. Це дуже сильна гарантія. І це перший момент. І другий момент, що Ощадний банк не робив внески до фонду гарантування, на відміну від інших банків, і мав певну фору в своїй діяльності. І тепер Ощадному банку доведеться робити внески, і якщо дійсно те, що ви сказали, що до 200 тисяч гривень у разі банкрутства банку буде покривати фонд гарантування, а решту держава, ну це, знаєте, дві кишені держави, тому що фонд гарантування вкладів – це теж є державний інститут. Тому, в принципі, для людей нічого не має змінитися. Але, наскільки мені відомо, мова йде про те, щоб поставити Ощадний банк такі самі умови, як і інші банки. Тобто зберегти гарантію на перші 200 тисяч, а далі вже це вже буде ризик, що ситуація, але людей можна заспокоїти, тому що я не знаю прецедентів, коли б такі найпотужніші, найбільші державні банки були банкротами. Справа у тому, що у нас є така традиція, коли державні банки закінчують рік з мінусом, тобто з збитками, з малим капіталом чи від'ємним капіталом, з державного бюджету поповнюється капітал банків і життя продовжується. І тому, от якщо відповідати в цілому на ваше питання, то для людей нема підстав поки що хвилюватися за долю своїх депозитів. Мабуть, вони найбільш захищені поки що саме в цьому банку. Дякую за ваш коментар. Дуже приємно чути, що українцям хоча б з цієї нагоди немає сенсу перейматися. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією був Олександр Савченко, ректор Міжнародного інституту бізнесу. А прямий ефір цього телеканалу вже готова продовжити моя колега Світлана.